Ось. А, да. Зачекай, не будеш ти просто з кастрюлі їсти. Так, стривай. А ти точно все зробила, як Феодосія сказала? Всі кутки святою водою покропила. Всі. І всі слова сказала. Навіть поріг тричі перехрестила. Цього разу бабуся не зможе явитися. Не лишить нас голодними. Ага. Добре. Бабуча, перепад напруги. Давай. Профукали своє щастя. Зійдете на нівець. Ти чув це? Ти точно нічого не переплутала? З приводу захисту привидів. Та нічого не переплутала, я ж не дурна. Значить, вона від безсилля біснується. Так, не звертай уваги, давай наливай. Бо шлунок зводить її від болю. Я вже 3 дні через твою бабусю не їм. Худнути захотіли? Ну то чахніть! Тримай її! Лесю, там біля дверей! Там ланцюг! Неси скоріше! Зараз! Давай, швидше, вилізає! Та забирай свої руки! Ось! О, так! Давай. Я тримаю! Так! Лесю, тримай! Здається, все. Чорта, Лисо! Посиди там! А ми поїмо нормально. Насипай. Давай, скоріше. Що? Смачненького мені наварили. Вона не зможе. Там свята вода. Мила, що з тобою? Мила, мила. Знову забрали нашу їжу. Караклят. Добрий ранок. Я час переплутав, де всі? Привіт, Женя. Не хвилюйся, я навмисно попросив тебе приїхати раніше, щоб спокійно поговорити. Я готовий. Жень, ти знаєш, цей проєкт моє творіння, я не можу залишити його напризволяще. Не хотілося б, щоб він помер разом зі мною. Стривай. Зарано вести такі розмови. По-перше, Марина шукає нові методи лікування. По-друге, в нас ще є час. Я вчора був у лікаря. Хвороба прогресує швидше, ніж передбачалося. Тут ми вже справді безсилі. Я хотів попросити тебе. Ти маєш замінити мене, коли мені доведеться вас залишити. Ти впевнений? Звісно. Ти працюєш найдовше за інших. Ти вмієш приймати рішення самостійно. Тож, ти найкраща кандидатура. Найближчим часом я буду вводити тебе в курс справ, пояснювати, що і як. Ну, якщо ти не проти, звичайно. Та ні, я дякую тобі за довіру. Але я тебе попрошу, нічого нікому не кажи. Як скажеш. Ну що, давай знайомитися зі справою. Спершу спробуй продумати напрямки розслідування. Все ж таки, я сподіваюся, що все це не знадобиться. Доброго ранку, що не знадобиться. Доброго ранку. Доброго. Про що й мова? Та ні про що. Маленькі чоловічі секрети. О, а з яких ето пор у вас почалися маленькі чоловічі секрети? Не звертайте уваги, це Женя пожартував. Зараз прийде Віолетта і почнемо нараду. Доброго ранку усім.
Чудово, що вже всі зібралися. Тому що в мене дуже мало часу, у мене проблеми з бюджетом. Я не поняла, призрак бабушки морить людей голодом? Їсти їм не дає що? Боже, який ужас. Справа незвична навіть для нас, але потребує термінового втручання. Подружжя Марчуків, Леся і Рома. Їх переслідує привид померлої Лесиної бабці. Щоразу після його появи у будинку не залишається ані крихти їжі. Та чим треба було так достати старушку, що вона їм таку круту голодовку об'явила? Та просто, як і більшість наших клієнтів, пороли дурницю, порушили якийсь давній обряд. Справа ось у чому. Лесі від бабці дісталася весільна сукня, заговорена на щастя. Проте одягати її можна було лише один раз – на власне весілля. Ну, а Леся порушила це право. Мені здається, чи я одна не в курсі подробиць цієї справи? Я теж. Ну, я, як відьмо, не в счет. Угу. Я просто трохи раніше прийшов. Ну, понятно. Нап'ялила внепланово Леся ще раз на себе це плаття. Дальше що? А далі з'явилася її бабця, перша власниця сукні, і не дає їм їсти. Навіть ті крихти, які вони встигають перехопити, взагалі не засвоюються організмом. І жодне медичне обстеження не може цього пояснити. А якщо так триватиме далі, на Лесю і Романа чекає голодна смерть. Отже, вони благають нас про допомогу. Так. Женя і Марина, ви поїдете до них і все з'ясуєте. Женя потрібен мені в офісі. Термінова справа. Яка, якщо не секрет? Зараз немає часу пояснювати, я вам потім розповім. Ну, добре. Тоді Марина поїде сама. Усім плідної праці. Я поспішаю. У мене, як я вже казала, бюджет. Побачимось. Слухай, Марина, тобі не кажеться, що вони тихаряться, тішуються, і що тут нас скривають? Здається. Але якщо вони вважають, що я, що ми не достойні цього знати, то випитувати, тим більше вивідувати за їхніми спинами, я це не збираюся. Ми не збираємося. Ні. Коли Марина дісталася будинку Романа та Лесі, побачила, що подружжя мало дуже змарнілий вигляд. Чоловік та жінка були переконані, лише ми зможемо їх врятувати від голодної смерті. Ну, я так розумію, через цю сукню все почалося? Так, через неї. Хай грець. Через твою кому Наталя. Це ж вона затягнула нас на той челендж. А розкажіть мені, що за челендж? Ну, спеціальний для пар, які вже 15 років одружені, як ми з Ромою. Збираються 10 пар, таких самих дурних. Скидається по 10 тисяч гривень. І хто за місяць зможе влізти у своє весільне вбрання, той отримує весь приз. Нам якраз гроші були дуже потрібні. Рома – прекрасний лікар, він лор. Але самі розумієте, які зарплати в наших поліклініках. А тут його друзі вирішили відкрити приватну клініку і запропонували йому бути компаньйоном. Якраз треба було внести 100 тисяч. Я мріяв про це все життя. Але ж де ж взяти ті 100 тисяч? До того ж у нас дві дитини. Кредит на машину, ну ви ж розумієте. Ну ось Наталка і вирішила нам допомогти. Вона хотіла як краще. З якого після вона взагалі нам вирішила допомогти? Вона заздрила тобі все життя. Чому тут заздрити? А тому, наприклад, я тебе накидав через півроку після весілля, як її чоловік. Я не залишав одну з дитиною. До того ж, діти у нас нормальні, вчаться, всякі халепи не встрівають. На відміну від її відірвати і викинути. Тому є чому заздрити, якщо захотіти. Ну, припини. До того ж, ця ідея з челенджу мені самі сподобалась. За словами Лесі, її подруга Наталка була на 100% впевнена, що вони з Романом отримують перемогу у незвичному конкурсі. Ну, що ти тіряєш? 10 тисяч, яких в нас і так немає. Ой, та нашкребете десь. В крайньому випадку одолжите. Ну, це будуть найлегші 100 штук у твоєму житті. Так, але шанс 1 до 10. Ти ще тих 9 пар не бачила. Ти що, їх знаєш? Одна з них – моя клієнтка.
Весь час на якихось дієтах сидить. Навіть мої вітаміни не допомагають. Їй, щоб виграти в цьому челенджі, кілограмів 40 скинути треба. Та й інші не менші. Ти в порівнянні з ними дюймовочка. Та й Ромка твій не дуже роздобрів. Кормиш погано. Але мені здається, все одно кілограмів 10-15 скинути треба. Так це ж за місяць. Ну що ви, не справитесь? Погоджуся, поки вони когось шустрішого не знайшли. От ми влізли до тої халепи. Ще й зайняли 10 тисяч у кредит. Ми дітей відправили до батьків Роми під Одесу. І відразу взялись до справи. Знаєте, спочатку все дуже добре йшло. Ми за тиждень по 3 кілограми скинули, а потім вага зупинилась. І ні туди, ні сюди. Та ми в спортзалу не вилазили. Їли тільки для того, щоб сніг не впасти. Але все марно. А до кінця челенджу тиждень залишився. Уявляєте наш жах. І тут намалювалася ця Наталя зі своєю допомогою. А що вона зробила? Вона звела нас з Феодосією. Ну, це типу відьма з сусіднього села, з Семенівки. Угу. Але її звати Люсю. Люся, як її прізвище, Курченко. Хоча чомусь всі називають її Феодосією. Вона сама себе так називає. Наталка запевнила, що вона володіє всілякою магією, що вона людей лікує і навіть допомагає схуднути. Ворожка Феодосія попросила Лесю та Романа принести весільні наряди, в які вони повинні були влізти за умовами челенджу. Та щойно жінка торкнулася сукні, як одразу ж відсахнулася. З цією сукнею я нічого робити не буду. Чому? Бо на неї не можна накладати ніяку магію. Вона вже накладена і дуже сильна. Як ви це зрозуміли? Відчула. У нас в роду схожа сукня була. І це дуже давні і сильні чари. Вони приносять подружнє щастя. Але за однієї умови. Сукню не можна одягати вдруге. Можна тільки передавати через одне покоління, онуці своїй. Ви ж не одягали її вдруге? Ні. Дякуйте Богу. Ну, а що буде, якщо її одягнути? Я точно не знаю, але щось дуже погане. І що, нічого не можна зробити? Зняти якось це закляття? Ні, не можна. До того ж, щоб ви швидко схудли, треба провести на вашому одязі ще один спеціальний і також дуже сильний ритуал. А коли одна магія накладається на іншу, наслідки можуть бути непередбачуваними. Я ніколи на це не піду. Скажіть, а що ця сукня справді мала якусь цікаву сімейну історію? Так, вона дісталась мені від бабусі, це правда. Але, чесно кажучи, подробиць всієї історії я не знаю. Ми були не дуже близькі з бабусею. Вона більше спілкувалась з Вікою, з моєю сестрою. Леся розповіла, незадовго до смерті бабусі вона випадково почула дивну розмову між нею та сестрою. Бабусю, яка різниця, в якій сукні замуж іти? Головне, яка людина буде поруч. Ти не розумієш. Ця сукня магічна. Чесно кажучи, я тоді вирішила, що бабуся трохи не при собі. Так воно і було. У бідолашної Аурелії Всеволодівни почалась деменція. Взагалі, знаєте, вона була дуже чудова жінка. Так, вона з дідусем прожила душа в душу до самої його смерті. А після смерті наших батьків вона виховала нас з Вікою. Вона була дуже розумна, шляхетна. Вона колишня балерина і до останнього тримала форму. Може, тому вона і більше любила Віку. Вона була така ж кислява, як і бабуся. Скажіть, а сукня нібито мала дістатися Віці? Як вона до вас потрапила? Це не важливо. Ну, так сталося. Так. Дійсно, Віка повинна була перша вийти заміж, але обставини змінились, і заміж вийшла я. Хоча, знаєте, бабуся була дуже засмучена з цього приводу. Може, тому вона і померла майже відразу після весілля. Вона померла, тому що дуже хворіла. Не вигадуй. В будь-якому випадку, жодних подробиць про сукню вона не встигла мені розказати. Наш шлюб дійсно дуже вдалий, а у Віки так не склалось. Досі не заміжні. Може, дійсно ця сукня магічна. Однак ви все ж таки погодились на участь у челенджі. Так, звісно. У нас не було вибору. Ми все на нього поставили.
Але без магії ми б не встигли так швидко схуднути за тиждень. Подружжя розповіло, що наступного вечора вони знову прийшли до Феодосії. Завдяки благанням та грошам Леся таки вмовила ворожку провести магічний ритуал на схуднення. Я була у вічі, тому і погодилась. Потім ще й Рома вмовила. Він дуже довго не хотів йти на той ритуал до Феодосії. Нібито перечував щось недобре. Якби я знала, на що я тоді підписуюся. За умовами обряду, Леся і Роман мали приміряти свої весільні наряди, щойно повернуться від ворожки додому. Подружжя так і зробило. І наслідки були жахливими. Нічого не виходить. Це якийсь жах. Нам реально допоможе тільки диво. В мене справи теж не краще. Не виходить. Раптом у дзеркалі Леся і Роман побачили мертву бабусю. А коли повернулися до дверей, покійниця ніби розтанула у повітрі. Це ж була бабуся. Ти ж її бачив? Так, не хвилюйся. Я зараз піду і все перевірю. Профукали своє щастя. Зійдете на нівець. Схуднути хотіли. Ну то схуднете. Що? Вона була тут. Ти її бачив? Ні, не бачив. Але кудись зникли всі наші продукти. Усі? Так. Ну, ті, що ми купили на тиждень, і що Феодосія заговорювала. Їсти більше нема чого. З цього часу весь цей жах і почався. Ми коли сідали їсти, з'являлася бабуся. Потім, коли вона зникала, зникала і їжа. А якщо якісь там крохи залишалися, коли ми їх з'їдали, то, я вибачаюся, вона нас проносила. І нічого в організмі не залишалося. Я розповіла Феодосії про бабцю, просила їй дуже допомогти. Леся розповіла, що ворожка Феодосія навчила її, як захиститися від привида. Проте магія не спрацювала. Не допомогла і свята вода, якою жінка окропила кухню. Значить, вона від безсилля біснується. Так, не звертай уваги, давай наливай. Бо шлунок зводить її від болю. Я вже 3 дні через твою бабусю не їм. Та щойно Роман почав різати хліб, як з холодильника на кухні з'явилася мертва бабця. Що? Схуднути захотіли? Ну то чахніть. Тримай її. Леся, там біля дверей, там ланцюг. Неси скоріше. Зараз. Давай, швидше, вилізає. Та забирай свої руки. Ось. О, так. Давай. Я тримаю. Держи. Лесю, тримай. Здається, все. Чорта, лисо! Посиди там! А ми поїмо нормально. Сипай. Давай скоріше! Що? Смачненького мені наварили. Вона не зможе. Там свята вода. Мила, що з тобою? Мила! Не захистили ні свята вода, ні закляття. Навпаки, таке враження, що це ще більше бабусю роздратувало. За словами Лесі та Романа, з того часу привид бабусі з'являвся щоразу, як тільки вони намагалися, бодай, щось з'їсти. Котлеточка. Профукали своє щастя. Щоб тобі. Подружжя намагалося заховатися від привида і хоча б щось поїсти. Але мертва бабуся переслідувала їх усюди.
Не було спокою від потойбічної бабусі і в кафе, і в ресторанах, де подружжя намагалося бодай щось перехопити. Покійниця приходила навіть на роботу і нічого не давала з'їсти. Схуднути то ми схудли, ви самі бачите. Навіть той триклятий челендж виграли 3 дні тому. Але вже зараз і самі цьому не раді. Ми десь цілий тиждень вже нічого не їли. З того часу, як все почалося. Ми ходимо за вітром, хилимось. Ще трохи і помремо від голоду. Крім вас, нам більше нема на кого надіятись. Подружжя Марчуків стверджує, бабуся з потойбіччя морить їх голодом. Леся і Роман вже понад тиждень нічого не їдять і марніють на очах. Усе почалося з того, що пара взяла участь у конкурсі-челенджі. Аби влізти у своє весільне вбрання, подружжя провело ритуал на схуднення. Заради обряду Леся вдруге одягла заговорену сукню померлої бабусі. І цим вона неймовірно розлютила покійницю. Тепер мертва бабця не дає Лесі й Роману їсти, аби вони схудли до смерті. То що насправді відбувається? Як зупинити покійницю і врятувати парі життя? А Віка ваша, як вона відреагувала на ідею про челендж? Дуже погано. Хоч я навіть не розумію, звідки вона дізналась про це. Ми з нею майже не спілкуємось. А тут ми приходимо додому, а вона вже в хаті. Навіть не знаю, як вона потрапила сюди. Вона тоді такий скандал влаштувала. Дуже не хотіла, щоб я знову цю сукню одягала. Чому ми її тоді не послухали? Я ж хотіла як краще. Скажіть, а коли ви худли, якісь спеціальні препарати для цього не приймали? Ну, звісно, ні. Це було заборонено умовами конкурсу. І якщо б нас впіймали, то ми б не отримали свій виграш. Ми тільки вітаміни приймали. І взагалі ми перейшли на здорове харчування і на екологічну, натуральну, чисту косметику. Взагалі, щоб отримати найкращий результат від схуднення, треба повністю змінити спосіб життя. Що ми і зробили. Я розумію. Я все ж таки про всяк випадок перевірила цю екологічну, чисту косметику і вітаміни. Косметика, вона у спальні, а вітаміни ось. Дуже добрі, натуральні. Це з Америки. Жодного напису українською. Я підозрюю, вони були ввезені нелегально. А де ви їх купували? Ну, кумил нашою дорогою, Наталки. Це та, яка вам про челендж розказала? Саме так. Вона постійно чимось приторговує. Геній комерції. Ще до того дуже тобі заздрить, хоч ти мені і не віриш. Ну, припини. Ну, до чого тут Наталка? Вона ж я краще хотіла. Може і так, вибач. Я від цієї голодухи просто дурію. Отже, подружжя взяло участь у весільному челенджі. Для цього Леся вдруге одягнула зачаровану сукню. І тепер мертва бабуся морить її з чоловіком голодом. Через потойбічну бабцю подружжя не їсть вже декілька тижнів. Що це за містика? Ми провели з Лесею та Романом необхідні тести. Вони психічно здорові. А бабця і справді померла багато років тому. Що ж коїться з подружжям? Вперше, за час існування проєкту, я довірив розробку робочих версій Жені. І він чудово впорався. Хоча справа була досить непростою. Версія перша. Подружжя бачить галюцинації через якийсь токсин. Він може міститися у сукні. Чи справа у вітамінах? Тоді як шкідливі речовини туди потрапили? Випадково чи навмисне? Версія друга. Леся купила пігулки у своєї куми. На думку Романа, Наталка завжди заздрила його дружині. Невже це вона труїть подружжя? Версія третя. Можливо, це помста сестри Лесі, якій не дісталася магічна сукня, а разом з нею і жіноче щастя. Тоді чому Вікторія почала шкодити парі саме зараз? Запитань більше, ніж відповідей. Ти не хвилюйся, спочатку так завжди. З чого плануєш розпочати? Напевно, з куми, з Наталії. Забагато ниточок на ній сходиться. Так, згоден. Треба зателефонувати Марині, можливо, вона ще там. Та не треба, я сам з'їжу, а заодно і поставлю камери. Ну, добре, але
Не забувай, що в нас ще дуже багато справ. Слухай, Андрій, може все ж таки швидко? Женя, яку швидку? Все гаразд. Я впораюся. Точно? Давай. Женя розшукав найкращу подругу Лесі Наталку. Ми мали підозру, що жінка причетна до того, що коїться з подружжям. Проте вона усе заперечувала. Ви намікаєте, що коли я Леськи ті вітаміни продала, я в них щось намішала? І на що воно мені треба? Наприклад, через заздрощі. Заздрощі – така річ. І не на таке людину можуть підбити. Не смішіть мене. Чому там завідувати? Ну, говорила я Леську ходати за гроші, бо хотіла трохи заробити. Що з того? Бо знала, що вона зразу до мене по вітаміни прибіжить. А це не запрещено. Із них не убуде. А ви упевнені, що в тих вітамінах нічого стороннього не міститься? У мене надіжний поставщик. Де я і сама їх приймаю. А Леська, якщо хотіла, щоб бабка їй з того світу не мстилася, не треба було плаття в сестри ворувати разом із женіхом. Натякаєте на те, що Леся відбила Романа у сестри, у Вікторії? Я не намікаю. Я вам прямим текстом кажу. Коли Віка готувалася до свадьби, Леська бистро підсуетилася і залетіла від Ромки. Свадьба состоялася вовремя. Тільки невеста в процесі помінялася. Вона вам що, нічого не казала про це? Ані слова. А може це лише чутки? Які чутки? Вона сама мені про це розказала, ми ж подружки. А тільки не вийшло у неї Віку з Ромкою розвести окончательно. Вони до сих пор за її спиною романи крутять. За словами Наталки, 3 тижні тому, якраз у розпал челенджу, вона на власні очі бачила Романа і Вікторію разом у місті. Ожила, похоже, стара любов. Не заржавіла. А що, може, воно і правильно? Віка з Ромкою дуже похожі. Вони разом училися. Віка теж врач, анестезіолог. Вони, може, досі б разом були, аби Леська тоді не вмішалася. І все через те бабкине плаття. Дуже вона хотіла у ньому заміж вийти. Дозвольте. Доброго дня. Після розмови з Наталкою Женя зустрівся з іншою підозрюваною – сестрою Лесі. Вікторія працювала у місцевій лікарні. Ви неправильно все зрозуміли. Ми з Ромою просто друзі, не більше. Час від часу зустрічаємося, розмовляємо. А в такому випадку навіщо ви це приховуєте від сестри? Так, ми просто вимушені. Бо вона, Бог знає, чого навигадує. Як оце ви. А Ромі час від часу треба виговоритися. Чому він не може цього робити із дружиною? Леся не все зрозуміє, на жаль. До того вона так захопилася тим челенджем, що на все інше не звертала увагу. А у Роми на той час були дуже серйозні проблеми. Йому судом погрожували. За що? Проблеми з однією пацієнткою. Померла від раку гортані. А родичі були впевнені, що то через Рому. Він нібито рак пропустив і виявив надто пізно. До того ж пацієнтка жила в сусідньому з ними селі, в Семенівці. А як її звали? Зінаїда Курченко. А не знаєте, вона не родичка місцевої відьми Феодосії Курченко? Якщо чесно, не знаю. Спитайте краще у Роми. Я ні на нього, ні на Лесю не тримаю зла. Бо я не створена для родини. Надто люблю свою роботу і свободу. І сукня та теж. 100 років мені не потрібно. До речі, а чому ви були проти, щоб Леся одягала ту сукню? Та нехай одягала хоч 100 раз. Я просто не хотіла, щоб вона надто серйозно той челендж сприймала. І щоб родина страждала від цього. Хоча те, що я у них вдома побачила, змусило мене пожаліти, що я раніше до них не прийшла. За словами Вікторії, якось вона прийшла до сестри. І двері до її будинку чомусь були відчинені. Вдома нікого не було. А у кімнаті висіла сукня. Та сама, бабусина, яку вона не бачила вже багато років. Коли жінка підійшла помилуватися пам'ятною річчю, одразу ж відчула, що у кімнаті не сама. Наступної миті Вікторія побачила свою мертву бабусю. Покійниця мовчки стояла і дивилася на неї.
Женька вийшла у коридор, там нікого не було. Я все життя мислила раціонально. Ні в які надприродні сили не вірила. І в розповіді бабусі про сукню також. Але це... Я не знаю, як це пояснити. Після такого, хочеш не хочеш, повіриш у містику. З Курченко вони родичі, розумієш? Ми вам не завадили, бо останнім часом ви просто не розлили вода. Активно співпрацюємо, як і завжди. Ви ж не проти? Ні-ні, я не проти. Аби це не завадило справі. Марино, ну що там з тією сукнею? Щось цікаве є? Ну, це було б надто просто. Але крім залишків нафталіну та пилу, на цій сукні немає більше нічого, як і в косметиці та в вітамінах. Жодних сторонніх домішок. Ясно. Аналіз крові не дуже хороший. Те, що знижений рівень лейкоцитів і знижений тиск, але в цьому теж немає нічого дивного, враховуючи той факт, що вони більше тижня нічого не їдять. А як щодо їжі, над якою чаклувала відьма? Ти її перевірила? Нема чого перевіряти. Всі заговорені харчі зникли після появи приводу. Ой, дівчатки, не знаю, як вас, а мене це дуже сильно крепко насторажує і ще й напрягає. Особливо, якщо врахувати той факт, що Феодосія, вона ж Людмила Курченко, рідна донька померлої пацієнтки, яку лікував Роман. Женю йому телефонував, Роман все підтвердив. Ну от, дівчатки, є прекрасна можливість і є, так сказати, план місті. Все сходиться, дівчата. З останнім я не дуже згоден, Віра Іванівна. Розумієте, Леся і Роман, вони навіть не встигали ці заговорені продукти покуштувати. Але щось таке залишалося? Ну, от з цієї версії завтра і треба почати. Ми так і планували. Марина, скоріш за все, Женя завтра теж буде зайнятий. Я зрозуміла. Напевне, знову до відьми поїду сама. Наступного ранку Марина зустрілася з відьмою Феодосією. Ворожка запевняла, на Романа вона не тримає жодного зла. Мама померла, так, але Роман Григорович тут не до чого. Ну, ви ж нібито збиралися на нього подавати в суд. То я так, з опалу, з горя. А потім прийшла до тями і попросила в нього вибачення. Роман Григорович зробив все, що міг. Але ж вік та хвороба надто агресивно розвивалися. Маму нічого б не врятувало. Помститися ви не збиралися? Навпаки, навіть хотіла допомогти. Але люди, як правило, самі собі найгірші вороги. Що ви маєте на увазі? Роман зробив щось таке, що їм нашкодило? Не він. Леська його благовірна. До мене приходили інші їхні учасники того марафону схуднення. Казали, що підозрюють. Леська і Роман Григорович п'ють якісь таблетки. Для схуднення? Так, але в них це було заборонено. Я спочатку не вірила в це. Роман Григорович сам лікар. Він не став би і знав, які наслідки можуть бути. Але потім... Потім ви щось дізналися? На власні очі побачила Леську коло магазину, який торгує тою заразою. Я точно знаю, бо мені інші клієнти розповідали про той магазин. Розповідь Феодосії докорінно змінювала хід нашої справи. Якщо Леся і справді нишком вживала препарати для схуднення, то навряд чи вона у цьому зізнається, адже ризикує втратити виграш у челенджі. А ми не знайшли слідів цих препаратів у крові жінки, бо вона могла припинити вживати їх напередодні нашого приїзду, а потім продовжити. Женя вирішив простежити за Лесею. Які препарати для схуднення? Ви про що? Я про те, що у вашому пакеті. Ви ж це придбали в цьому магазині? Не знаю ні про які препарати. А тут купую косметику натуральну, екологічно чисту. І звідки вона? З Південно-Східної Азії. Продавчиця замовляє через знайомих. Можна я подивлюся? Ось, будь ласка. Але ви вже все перевірили і нічого шкідливого не знайшли. Не виключно, що я міг припуститися помилки. А це що таке? Дезодорант. Дуже хороший. Він не має сильного запаху, не перебиває парфуми. Ваш чоловік теж їм користується? Так. Просто я не пам'ятаю його в переліку результатів дослідження. Ви Марині показували? Ну, він тоді якраз закінчився. Що, яка різниця?
Ну, якщо з іншими препаратами все добре, то, мабуть, і з дезодорантом також. Все ж таки, я це заберу із собою на експертизу. І новий купувати вам не раджу. Андрій! Що сталося? Це все добре? Давай. Натуральний, екологічно чистий дезодорант Лесі виявився зовсім не дезодорантом. Ого, а чим? Це спеціальний газ, який колись давно використовували для розгону натовпу. І десь в Азії він лишився на складах, його просто переплутали. Вся інформація у тебе на імейлі. Має приємний запах, викликає відчуття страху, паніки та легкі галюцинації. Ну, а якщо додати тривале недоїдання, не такі вони і легкі. Плюс розлад шлунку, і це пояснює, чому жодна їжа в організмі Лесі і Роми не затримується і не засвоюється. І поганий аналіз крові це також пояснює. І його неможливо виявити в організмі, тому що він дуже швидко розкладається на складові і виводиться з організму. Тож все збігається і справу можна закривати. Згоден. Не зовсім. Це все ж таки не пояснює, куди їжа зникає з будинку. До того ж, Віка цим дезодорантом не користувалася, наскільки ми знаємо, але покійну бабусю теж бачила. Так, Леся, слухаю. Спокійно, спокійно, я вас не розумію. Так. Так, добре, ми зараз до вас приїдемо. Схоже, я був правий, що тут не все так просто. Дзвонила Леся. Покійна бабуся знову з'явилася і забрала із дому усі харчі. Треба, щоб хтось туди поїхав. Ну, давай я поїду і перезвоню, якщо здізнаюся. Давай. Ви ж казали, допоможете, щось зробите. Але все тільки гірше стає. Я вас мушу запитати, ви випадково не поверталися до магазину за дезодорантом, попри Женіне застереження? Ні, присягаюсь. Слухайте, я не знаю, що ви у ньому знайшли, але бабуся приходить не через це. Леся розповіла, що кілька годин тому повернулася додому. Жінка мало не знепритомніла від голоду, тож вирішила будь-що поїсти, незважаючи на появи привида бабусі. Леся зробила навколо себе коло солі, аби вберегтися від потойбічної бабці. Не віддам. Чуєш, не віддам, це моє. Але примара і цього разу виявилася сильнішою. Коли Леся вилізла у коридор, там залишилася тільки стара весільна сукня. Вона нібито знущається. Але мені це не примарилось, клянусь. Ви ж камери встановили. Можете подивитися самі. Ви не хвилюйтеся, ми обов'язково все подивимось. Привіт. Сиди, сиди. Давай. Нормально? Що там на камерах спостереження? Так, на камері в кухні все слово в слово, як казала Леся. Тож, виходить, це не галюцинація від дезодоранту. На інших камерах привид є? В будинку – ні. А ось на вулиці – сам подивись. На записі було видно, як привид з пакетом у руках виходить з будинку і йде геть. Там ще є запис, як вона заходить, до речі, відмикаючи двері своїм ключем. Я нічого не розумію, хто це. Навіщо вони це роблять? Це ж не може бути бабуся Лесі? Чи може? Влаштуємо завтра засідку і все дізнаємося. Подружжя Марчуків переслідує потойбічна бабуся. Примара забирає у Лесі та Романа їжу і морить їх голодом. Пара марніє на очах, і ніхто нічого не може з цим вдіяти. Леся впевнена, усе сталося через магічний ритуал, який вони провели заради перемоги у весільному челенджі.
Заради обряду жінка вдруге одягнула сукню своєї померлої бабусі. І цим страшенно розгнівала її. Бабусю з того світу на власні очі бачила і сестра Лесі Вікторія. Наші камери зафіксували жінку, схожу на привида. Вона виносила пакунок з їжею з будинку Марчуків. Хто ця незнайомка? Чому вона має вигляд примари? І навіщо доводить Лесю і Романа до божевілля? Ми вже за крок до фіналу цієї дивовижної історії. Наша пастка спрацювала. Ввечері на подвір'ї Марчуків з'явилася та сама жінка, схожа на привида. Що вам треба в чужому будинку? Ну куди ж? Так швидко. Це не моя бабуся. Ви хто? Зоя. А що? Він ключа загубив, а я знайшла. Отже, Зоя була звичайним безхатченком. Місяць тому Роман випадково загубив поруч із нею ключ від будинку. Кмітлива жінка простежила за чоловіком і з'ясувала, де він живе. Помітивши зникнення ключа, Роман полінувався міняти замок і просто зробив дублікат. Скориставшись нагодою, Зоя проникла до будинку, коли господарів не було вдома. На горищі вона знайшла речі покійної бабусі Аурелії, які Леся так і не наважилася викинути. А потім Зоя випадково стикнулася з Вікторією. Жінка з вулиці була тієї ж комплекції, що й Аурелія, мала схоже сиве волосся та ще й була в одязі покійниці. Тож не дивно, що Вікторія переплутала Зою з померлою бабусею. Так само були впевнені, що перед ними мертва бабця і Леся з Романом. Усю ситуацію погіршив стрес перед челенджем, віра у містичність сукні та шкідливий псевдодезодорант. Подружжя мало жахливі видіння, які лякали їх до божевілля. Зоя зрозуміла, що її сприймають за привида, і почала цим користатися. Вона нахабно з'являлася в будинку Марчуків і виривала в них усі харчі мало не з рук, залишаючи господарів ні з чим. А коли вони навіть і з'їдали щось поза домом, все одно не засвоювалось через розлад шлунку, викликаний все тим же псевдодезодорантом. Натуральне, екологічне чисте, якраз тут случай. Я вважаю, що натуральне і екологічне чисте – це тільки те, що виростив сам своїми руками на своєму огороді. Не треба все узагальнювати. Є і добросовісні виробники, але ви все ж таки праві. Треба бути обережним. Головне, що Леся і Роман пройдуть курс лікування. У них уже нормальний апетит, і вони стрімко наближаються до своєї звичної ваги. Хоча я вам скажу, останній факт не дуже тішить Лесю. Колеги, я извиняюсь, а вот эта вот бідна жінка Зоя, вона що, опять вийде на вулицю і буде милостиньку просити, ага? Ні, Віра Іванівна, ми зв'язалися з однією благодійною організацією, яка займається безхатченками. Вони надали їй притулок. Та хорошо. Отже, колеги, я вітаю вас черговим розкриттям справи, але у мене є оголошення. Ну, по-перше, Женя, хочу тобі подякувати за чудову роботу. І маю сказати, що для команди ти просто знахідка. І, по-друге, Андрію, я, ну і не тільки я, помічаю, що вам дедалі складніше справлятися зі своїми обов'язками. Віолеточка, я не розумію, а чого це ви його хороните раніше времени? Віра Іванівна, я просто реально дивлюсь на речі і, як мудрий керівник, намагаюся все передбачити. Якраз тут случай. Андрію, мені дуже шкода, але настав час подумати про вашу заміну. Так, Віолетта, я з вами згоден. Якраз хотів з вами про це поговорити. Я вам, мабуть, неправильно висловилася. Нічого обговорювати не треба. Рішення вже прийнято. Якщо не секрет, хто це?
секрет. Але можу сказати, що це не член нашої команди. Я вважаю, що команда потребує свіжої крові, так би мовити, і свіжого погляду. Але... Рішення остаточне і обговоренню не підлягає. Що ж, до побачення. Побачимось завтра. На все добре. Ні, ну от вам і здрастя.